Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні ми з вами перенесемося у минуле і розглянемо вирішальну партію Всесвітньої шахової олімпіади, яка була зіграна в останньому одинадцятому турі в командній зустрічі жіночих збірних Сполучених Штатів Америки та України. Це поєдинок лідерок колективів Анни Затонських. Яка, як ми пам'ятаємо, сама народилася в Україні в Маріуполі, а суперницею її була львів'янка Анна Музичук. Турнірне становище змушувало українок вигравати у американських шахісток з якнайбільшим рахунком для того, щоб конкурувати з китаянками за перше підсумкове місце. Отже, в цій партії Анна Музичук була налаштована лише на перемогу. Після кінь f3 вона зіграла кінь f6, d4, g6, g3, слон g7, слон g2, d5. Суперниці розігрують захист Грюнфельда, система з фінкетуванням білопольного слона білих. 2-0, 2-0, c4, c6. В цій позиції білі або відразу б'ють на d5 і ставлять коня на c3, або грають кінь bd2, маючи на увазі після взяття dc забрати пішака конем. Але тут українська шахістка грає А5 найбільш агресивний хід. Чорні намагаються захопити простір на ферзовому фланзі. Після Б 3 А 4 грає Анна Музичук. Тут Затунських могла піти слон Б 2 як було в партії Раджавов карлсон в дві 2012 рік. Але наша колишня співвітчизниця пішла слона 3, придивляючись до пішака Е7. Слон F5, кінь h 4 напад. Відходимо. e 3, тура Е8. h 3 грає Анна Затонських, кінь Е4, розмін на цьому полі. Звісно, після слон б'є e 4 буде взяття на H3 з нападом на туру, тому американська шахістка грає F4, створюючи загрозу подальшого просування пішака F. F5 грає музичук, тура F2, кінь d7, слон F1. Звісно, Анна Затонських прекрасно розуміє, що кінь на h 4 в такій пішаковій структурі нічим особливим не займається, тому хоче підключити його через поле ж 2 АБ, АБ, С5. В цій позиції білим краще було обережно зіграти слон Б2, прагнучи розміняти фігури по вертикалі А. Але Затонський грає Б4, і в цій ситуації Анна Музичук могла відразу поставити перед суперницею дуже серйозні проблеми, забравши на Д4 і зігравши кінь Б 6 Тут на два пішаки білих С4 і Д4 нападають відразу чотири чорні фігури. Найкращим шансом для білих було б Д5 з жертвою якості, але тут точний хід ферзь С7 і після взяття кінь С4. Подвійний напад на слона змушує розмінятися на С4, врешті-решт, у білих дві легкі фігури за туру. Але які? І слон, і кінь білих є дуже пасивними фігурами, тому тут у чорних вирішальна перевага, оскільки вони ще й прихоплюють пішака е 6 Але Анна Музичук зіграла не так сильно, пішла кінь Б6 відразу, і після БЦ забрала на С4. Кінь чорних є дуже небезпечним, тому Анна Затонських забирає слон С4. Врешті-решт, чорні отримали стабільну опозиційну перевагу завдяки сильним двом слонам. У білих поганий кінь аж 4 тому відразу кінь g 2 грає Затонських, маючи на увазі перевести коня на С2. Б5. Пішак Б, якщо він стане прохідним, буде дуже небезпечним. Тому СБ бере на проході Анна Затонських і тут взяття на Б6 ферзем. Тура Б2, ферзь 5, ферзь С1, нападаючи на слона, той відходить. Ферзь Д1, тура Є 8 кінь Е1, слон С4. Білопольний слон чорних, який не має опонента, тероризує тили суперниці. Фіксуючи, хоча й не дуже велику, але дуже неприємну для білих та довготривалу позиційну перевагу саме чорних. Король 2 грає Анна Затонських, слон Ф6, тура b, b 1 ферзь Д5, слон Б4. За допомогою розмінів важких фігур, Анна Затонських намагається консолідувати позицію, але це до кінця їй зробити не вдається, оскільки після тура С 8 Анна Музичук загрожує розмінятися на А1 і забрати слона. Білі забирають на А8, проте після туру А1 відходять чорні на Б8, підтримуючи напругу. Що ж робити білим? Якщо повернути туру на Б1, то, наприклад, H5, маючи на увазі просування пішака H, якщо білі самі зіграють h 4 то остаточно послаблюються чорні поля. Чорнопольний слон білих погана фігура, кінь Є1 неактивний. Білі мають великі позиційні проблеми. Тому Анна Затонських зіграла ферзь Д2, захистивши слона, але припустилася ще більшої конкретної помилки, яка дозволяє Анні Музичук завдати потужного та дуже несподіваного удару в самому центрі. Слон б'є Д4. Анна Музичук намагається скористуватися незахищеним положенням тури А 1 Якщо забрати на Д4 після ферзь Д4 d, тура Б4, цей Еншпіль є дуже неприємним, мабуть, вже програним для білих, оскільки їх слабкий пішак Д4, скоріш за все, буде втрачений. Прохідний захищений пішак e 4 дуже потужний, а кінь, як і раніше, погана фігура. Тому є де зіграла Анна Затонських, і тут Анна Музичук могла відразу вирішити партію, забравши на Б4. Якби саме так зіграла Українка, то це було б просто чудово. Справа в тому, що після взяття на b4, ферзь d4, король g 2 чорні не забирають туру А1, там буде взяття слона з шахом, а самі ставлять шах, граючи слон F1. Відкритий напад на ферзя, і тут у чорних вирішальна перевага. Можливо, Анна Музичук бачила цей варіант, але не пішла на нього, вважаючи, що тут білі можуть побудувати фортецю. Але у це дуже важко віриться, оскільки у чорних ферзь та два пішаки проти тури та коня. Все ж таки можливості розхитати оборону білих, якщо вони ще встигнуть її налагодити. У чорних є. Проте українська шахістка вирішила не брати слона і зіграла є три шах дуже ось такий привабливий хід. Справа в тому, що якщо забрати королем, то буде ферзь е 4 далі вже забираємо на Б4. І в цій ситуації у чорних турою менше, але вони виграють. По білих полях просочуються втили білих, і ходом слон д 5 фіксують свою вирішальну перевагу. Загрожує мат ферзь 1 а якщо дати шах, то після точного ходу короля в 7 чорні прикрили всі поля, і загроза мату є невідпорною. Нагадую, мату саме білому королю. Тому після шаху Е3 ферзем забрала Анна Затонських, забираємо на Б4, і найбільший опір білі могли чинити після тура С1. Хоча тут тура Б2 шах, далі тура Е2, змушуючи ферзя відійти, слона 6, тура С2 забираємо на С2, далі слон б 7 кінь G2, ферзь Д4, король H2. Тут у чорних зайвий пішак, слон набагато сильніший коня, стабільна вирішальна перевага. Але ферзь е 5 зіграла Анна Затонських, пропонує розмін ферзів. І тут Анна Музичук могла відразу вирішити партію, зігравши ферзь ш 1 Загрози ферзя ф 1 Тура Б2. У білих немає шансів добратися до чорного короля. На А8 шаху немає. Контролює діагональ А2Ж8. Потужний слон чорних, тут білим вже треба здаватись. Але Анна Музичук зіграла менш точно, дала шах, король G1, і в цій позиції припустилася серйозної помилки. Треба було відійти на Б7. А вона пішла тура Д2, зберігаючи можливість розміняти ферзів. Звісно, якщо забрати, то Еншпіль для білих безрадісний. Але якби тут Анна Затонських пішла тура А7. Просто напавши на пішака турою, то у чорних не було б жодної переваги. Ферзь Е5, ДЕ є, Тура Е2, і тут просто кінь Ав3, захищаючи все на світі тура А3, позиція рівна, оскільки кінь все ж таки покращив своє становище. Ну, а пішаків порівну. Якщо після Тура а 7 зіграти ферзь Д4, то забираємо і білі б'ють на Е7. Та ж ситуація. Тут кінь буде не гірший за слона. Ось такі шахи, начебто чорні тиснули, створювали можливості комбінаційного вирішення партії, мали декілька чудових нагод, але ось цей хід Туради 2 міг стати вирішальним в цьому поєдинку. Проте, скоріш за все, у Вобопільному цейтноті і Анна Затонських помиляється. Як виявилося, вона помиляється останньою в цій партії. Після Тура Д2 зіграла Тура С1, Тура б'є Д4, ферзь є 7, Тура є 4. Атака чорних стає дуже сильною, і білі нічого не можуть зробити. Все ж таки білий король знаходиться у більшій небезпеці, оскільки чорні фігури займають центр. Ферзь Б4 зіграла за тонських, ферзь Д4 король H1. І тут точний хід Тура є 1 шах. Ферзь є 1, слон Д5 шах, король H2. І ферзь Б2. Після цього ходу Анна Затонських здалася. Вона не має можливості ефективно перекритися по другій лінії і, врешті-решт, отримує мат на g 2 Ось така дуже бойова та небезпомилкова партія, яка стала дуже важливою. На першій дошці Анна Музичук перемогла свою суперницю і, врешті-решт, українки здолали американських шахісток з рахунком 3-1. Впевнена перемога, але, на жаль, вона не дала змоги українкам посісти перше місце. За додатковими показниками вони поступилися китаянкам, і тоді восени 2018 року українські шахістки здобули друге місце Всесвітньої шахової олімпіади. Цю чудову збірну ви бачите на своїх екранах зліва направо Юлія Осьмак з Києва, Анна Ушеніна. З Харкова, Анна Музичук, місто Львів, Наталія Жукова, Одеса, Марія Музичук Львів. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!